Чи отримують обіцяні президентом України Володимиром Зеленським 1000 гривень люди пенсійного віку, які не мають достатнього стажу і не отримують пенсію, а також люди з інвалідністю? Чи це тільки стосувалось пенсіонерів з пенсією менше 5000 гривень? Такі питання наразі турбують закарпатців. Аби розібратися, адресуємо їх фахівцям Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Я хочу звернутися до людей, які не отримують пенсії, а отримують певного виду соціальні допомоги. Це, наприклад, особи з інвалідністю, це діти з інвалідністю, це особи, які мають вже досягли пенсійного віку, але не мають стажу і не можуть отримувати пенсії. Всім таким особам також буде виплачено управліннями соцзахисту по 1000 гривень. Це близько 30 тисяч отримувачів такого виду допомог. Працівники Департаменту соціального захисту населення формують потребу у необхідній сумі коштів у Міністерства соціальної політики України. До кінця квітня, якщо отримують гроші, планують виплатити людям по 1000 гривень у звичний спосіб – або через пошту, або ж на банківські рахунки.